Пані Ірина – кураторка виставки. Вона разом з науковими співробітниками Києво-Печерського заповідника декілька років виношувала ідею створення експозиції, яка присвячувалася Успенському собору – одному з найвеличніших, найрозкішніших та найдавніших соборів нашої країни. Тому команду науковців труднощі не лякали. Ви бачите наші артефакти. Переважна більшість труднощів, тому що вони важкі. Це шифери. Це шифери, плинфа, цегла періоду княжої доби, це фрагменти орнаментальних плит, капітель колони, яка може більше 100 кілограмів. Успенський собор за свою майже тисячолітню історію пережив чимало бід. Проте жінка шкодує, як науковець, що в часи Другої світової війни він був варварськи зруйнований вщент. Та до наших часів дійшли лише фрагменти неймовірного оздоблення святині. Але все одно цей собор завжди поставав як та птиця Фенікс. Хотілося, щоб люди зрозуміли, наскільки важливо нам знати свою історію, наше коріння. Велика Печерська церква протягом століть. Це унікальний храм, тому що він, власне, завершилася його відбудова в 2000 році. Він багато десятиліть простояв в руїнах. І цьому передувала дуже важка робота архітекторів, археологів. День для відкриття виставки обрали не випадково. Власне, сьогодні у нас видатна дата для заповідника і для цієї унікальної історичної пам'ятки. Саме 950 років назад було закладено цю унікальну пам'ятку княжої доби. Збереження історичних пам'яток та артефактів – це одне з головних завдань під час війни, запевняють у Міністерстві культури та інформполітики. Однак розраховувати на бюджетні гроші не доводиться. Проводимо зараз велику роботу по пошуку грантів від іноземних організацій. Ну, врешті-решт, у кого є гроші, ми до того і звертаємося. Не варто зараз сподіватися на великі бюджетні можливості, і ми розуміємо пріоритети, які є. Саме тому здійснюємо пошук в колаборації, в партнерстві з іноземними організаціями, пам'яткоохоронними, музейними, знайти можливість підтримати наш об'єкт ЮНЕСКО, яким є Києво-Печерська лавра. Юрій Куций, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.